Михайло Васильовичу хороший матч, але прикра поразка в другому поєдинку. Поступаємося знову львівським командам. Знову команда не заслуговувала на поразку. Ваш коментар по гарячих слідах. Ну, по-перше, ми, напевно, задоволені, що все-таки цей матч відбувся, бо всі знають, що ми через нашого дурнуватого сусіда не могли зіграти. Перший матч, який був перенесений. Сьогодні, що в матчі була тривога, ми його зіграли. По гарячих слідах по матчу я зайшов у роздівалку, подякував хлопцям за ігру, за самовіддачу. Вони молодці, вони старались, вони віддавались. Я бачу в їхніх очах, що вони хотіли відігратись. Зрозуміло, напевно, для багатьох вболівальників вплинуло на результат те, що рух на нашу ігру привіз 7 футболістів з основи руху. Тому цей фактор і наші дві такі мінімальні помилки, за яких нас зразу покарали. Це, напевно, майстерність футболістів. Але ще раз скажу, сьогодні гра була дуже хорошою. Ну, в нашій команді практично більше всього вийшло. Десь завершення було не таке, як би хотілося. Але в загальному вони молодці. З самою грою я дуже задоволений. Поява у стартовому складі Валентина Напуди. Чи оправдалися сьогодні ваші очікування? Ну, звичайно, що оправдалась. Валентин останній місяць працював, в принципі, на тренуваннях. Досить м'ячів багато забивав на тренувань, тому треба було йому дати шанс. Він сьогодні це виправдав. То, що від нього хотілося, він тримав напрузі захисників там 55 хвилин і мав вийти Тарас Пучковський. Я йому казав, що в нього буде 2-3 моменти. На жаль, Тарас не забив, але він, видно, оживив ігру, вийшов, має досвіду. А Валік молодець. Він своєю роботою доказує те, що він в майбутньому може бути хорошим футболістом. Михайло Васильовичу, ваша загальна оцінка цієї частини сезону і, можливо, поділитися якимись планами на майбутнє? Ну, перш за все, на тому місці, на якому ми знаходимося, воно заслужене. Я би сказав, на даний час те, що ми вийшли в другу лігу, бо фактично команду збирали за 2 тижні, а команду не можна зібрати за 2 тижні. І вони обігрались, багато було позитивних ігор. Взагалі сезонами задоволені. Можливо, для когось 5-те місце це нічого не значить, але повірте, для нас це високо, особливо для мене. Більшість хлопців, я вже казав на одному з інтерв'ю, від 22 січня вони практично працюють. У них відпустка була 4 дні. Це взагалі більшість футболістів 3-4 чоловіка, які зіграли під 50 матчів. Ну, я їм тільки хочу склонити пеленим голови, я їм подякував. Вони молодці. Те, що все залежало від нас, я рахую, що ми виконали. Можливо, десь були невдачі в іграх тих чи інших, але це нічого страшного. Тому є пересезонний збір, який має бути. Ну, 3 збори має бути. А що подальші плани, не знаю. Напевно, буде зустріч з керівництвом клубу. Ми будемо обговорювати всі питання. І взагалі, чи там я буду працювати, чи залишусь, чи хтось інший. Але всі, напевно, знають, що Скала для мене дорога. Це мій рідний клуб, в який я прийшов ще в статусі гравця. Тому я би хотів, щоб вона гриміла на Україну і вийшла навіть в ту першу лігу. Але, на жаль, на даний час не все залежить тільки від футболістів. Дякуємо Михайлу Васильовичу за сезон, тренерському штабу загалом, футболістам, персоналу клубу. Всі спрацювали, сезон був важкий. Які плани, можливо, на відпустку? Ну, плани на відпустку, не знаю, кажу, зараз будемо обговорювати ці питання з керівництвом клубу. Звичайно, що хлопці зразу йдуть у відпустку, можливо, там день-два ще вони можуть перебути у готелі, але всі йдуть у відпустку, надіємося, що з коштами і з піднесеним настроєм, нехай їдуть до своїх сімей, до рідних, і тоді свіжими силами приступлять до сезону. І хотів би подякувати Збройним силам України, нашим титанам, які роблять просто таку роботу, що над цим ворогом і дають нам можливість грати. Це перш за все, заслуга це їхня найбільша, напевно, Збройних сил України на даний час. Дякую Михайлу Васильовичу. З нами був виконуючий обов'язків головного тренера Скали 1911 Михайло Васильович Басараб. Важкий матч. З нами на зв'язку Максим Аверянов, гравець Скали 1911. Ти сьогодні вивів команду з капітанською пов'язкою. Твій коментар по грі та загалом, які були емоції, коли виводив команду на гру і як під час матчу? Чи це, можливо, дало більше певності, чи все-таки це було більше тиску? Максиме. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, які дали нам можливість зіграти цей матч. Їм велика вдячність і низький уклін. На рахунок капітанської пов'язки, Михайло Васильович так вирішив, це мені додало більше мотивації, скажімо так, більше впевненості в собі.
Тому, а по самій грі, так, ви правильно сказали, що це була тяжка гра. Я гадаю, що ми повністю переграли суперника, дві наші помилки, скажімо так, і вони нас наказали за це. Чесно, я рахую, що це одна із наших найкращих ігор, які ми видали. Так, результат негативний, але, скажімо так, я пишаюся сьогоднішньою грою і своїми хлопцями. Максиме, на твою думку, чого сьогодні не вистачило для того, щоб, можливо, десь дотиснути суперника, можливо, не, навіть не для перемоги, а навіть от для того, щоб зіграти в нічию? Забитого м'яча не вистачило. Але та ми все начебто все робили. Доходило до карного майданчика їхнього. Можливо, не вистачало холоднокровності, можливо, останньої передачі. Але ми всі хотіли, ми всі бажали і це забити цей м'яч. Але, на жаль, поступилися. Хочу подякувати нашим вболівальникам, які нас підтримують, не дивлячись ні на що, не дивлячись на цю погоду, на наші результати. Так як ми виграємо, так і програємо. Також їм ми дуже вдячні. Повітряна тривога, Максиме, наскільки вона вплинула сьогодні на гру? Ну, я думаю, вплинула, тому що ми перші 20 хвилин до тривоги ми дуже добре грали, навіть пропустили той м'яч, перед цим Валік міг забити, не забили, 2 хвилини пропустили. Ну, не знаю. Вплинула, але хто знає, як би воно склалося, якби не повітряна тривога. Максиме, дуже тобі дякуємо, не мерзне, від гарної відпустки, гарно відпочити, набратись нових сил і вже з весни доводити те, що не вдалося довести десь сьогодні. З нами на зв'язку був сьогоднішній капітан «Скали 1911» Максим Аверіянов. З нами на прямому включенні Володимир Йосипович Безуб'як, тренер «Руху-2». Володимир Йосиповичу, ваш коментар по сьогоднішній грі. Ну, перші 20 хвилин нам було важко, тому що «Скала» контролювала м'яч, володіли ініціативою, створювали декілька моментів. І нам ця тривога пішла на користь, ми зробили корективи і гра помінялася. Ну, у нас свої проблеми, 5 виїздів підряд, важкувато все-таки грати. І останні 3 тижні ми тренуємося на штучному полі, тому перехід штучного на травяний газон важкувато здається. Потім ми втратили Рогачова, який стабільно грає в основному складі. І у нас, дивіться, порівняно з твоєю грою, щоб могли розсилитися, 7 чоловік помінялося. І зараз іде ротація. Ну, я вдячний хлопцям, що все-таки остання гра в цьому році. Хотілося завершити на мажорній ноті, і воно нам вдалося. Але бойова гра сподобалася. Ну, така, я б сказав, рівна гра. Нам, можливо, більше пощастило в цій грі. Як оціните сьогоднішню гру прем'єр-лігових рухівців? Ну, в мене до них взагалі ні до кого претензій. Вони були лідерами на сьогоднішньому полі, так має бути. В принципі, задоволений їхньою ігрою і вдячний, все-таки вони спускаються на рівень якби нижче, і їхні відношення – приклад для молодших товаришів. Володимир Йосипович, поділіться, можливо, якимись планами на майбутнє? Ну, план на майбутнє, ми, знаєте, нам треба просто час, років 5, щоб підтягнулася академія, щоб наші вихованці, щоб був вже набір, щоб у нас була стабільна команда «Рух-2», тому що велика ротація. Зараз Ю-19 поїхала в Данію на міжнародну ігру, і ми з їхньою командою нікого не могли підсилитися. Тому що з першої команди спустили. І це хочеться, щоб у нас була стабільна команда, якою ми наігрували групова, там командна тактика, щоб було взаєморозуміння краще все-таки на футбольному полі. Дякую, Володимир Йосипович. З нами був на зв'язку тренер «Руху-2» Володимир Йосипович Безуб'як. Успіху вам. Дякую.